Аго, абітурієнте, наносять вступ до вишу? Хочеш навчатися в технічному університеті, але не знаєш, на яку спеціальність поступати? Відповіді на всі ці запитання ти зможеш отримати 23 червня на Дні відкритих дверей Донецького національного технічного університету. На тебе чекає ярмарок спеціальностей, розповідь про студентське життя та ще багато інших івентів. Тебе запитання, як туди потрапити? Переходь до інстаграму donantu.ua та долучайся до нашої сім'ї.